Ух ты, и снова я, Александр Криволапичини. Ребята, сегодня 22 листопада 2019 року. Сьогодні відкрилась нова виставка картин. Від зернини до картини. А як ви узнаєте, коли додивитесь до кінця це відео, ви узнаєте, чому від зернин до картини. Зараз йдемо сюди. Сергій Любецький, місто Харків. Венеціанський карнавал. Це картини Сергія з Харкова. Йдемо далі. Це також картини Сергія з Харкова. Йдемо далі. Також картини Сергія. Сергія Любецький. Город. Місто Харків. 2019 року. Це таке як фотокартини. Також Сергій Любецький, місто Харків. Його картини. Далі. Також Венеціанський карнавал 2019 рік. Також Сергія. Йдемо далі. Також Сергій Любецький, місто Харків. Венеціанський карнавал. Йдемо далі. Тоже Сергій Любецький, місто Харків. Дивись. Йдемо далі. Смотри, дивись. Це також фотокартини. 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 Також фотокартини. Йдемо далі. Анни Семенової. Це картини Анни Семенової. Це її син. Вона зробила картину, ну, фотокартину з його сином. Ні. Йдемо далі. Я стану озером, буду лежати і відражати облака. Красиво.
Нам сьогодні виставка «Від зернини до картини». Зараз ви все узнаєте, чому так називається ця виставка. «Від зернини до картини» Аліни Павленко. От ми якраз доходимо до картин Аліни Павленко. Зараз іще потерпіть хвилиночку. Фото. Це фото картини. Так, дорогі друзі, всі пізнаєте Кузьму Скрябіна. Це вже пішли картини Аліни Павленко. Ця картина була написана кольоровими олівцями 2016 році. Картина «Фламінго» Аліни Павленко була зроблена у 2011 році. Картина була зроблена із крупи, чаю і камінців. Це на клею. Клей ПВА. Далі. «Містечко біля моря», 2018 рік. Картина була зроблена із камінців і піска. Так, це також картина Аліни Павленко. «Панда» Аліни Павленко, 2015 рік. Зроблена картина із насіння, чаю і камінців. Красиво, да? А це «Леді» Аліни Павленко. «Леді» картина була зроблена 2009 року із кави, фісташок, мушлі і насіння. Далі. «Зміючка». «Зміючка» була зроблена у 2013 році Аліна Павленко. Ця картина була зроблена із крупи, камінців і чаю. Ідемо далі. Картина «Корабель» Аліни Павленко була зроблена у 2010 році із крупи, камінців і чаю. Картина «Лебідь» була зроблена у 2006 році. Автор картини – Аліна Павленко. Картина була зроблена із камінців, мушлі, насіння. Картина «Кінь» Аліни Павленко була зроблена у 2014 році. Картина була зроблена із крупи, насіння і чаю. Далі. «Кам'яна квітка» Картина Аліни Павленко. «Кам'яна квітка» була зроблена у 2009 році. Із камінців і піску. Картина «Хамелеон» була зроблена у 2015 році Аліною Павленко. Картина була зроблена із крупи, камінців, чаю і насіння. «Качка-мандаринка» була зроблена у 2013 році із крупи, камінців і чаю. Картина «Чарівна пташка» була зроблена у 2010 році. Була зроблена із крупи, насіння, камінців і чаю. «Черепаха»
Картина «Черепаха» була зроблена у 2019 році із крупи, насіння, камінців і піску. Картина «Коропикої» була зроблена у 2004 році із крупи, камінців, морської солі. Картина «Гірський козел» була зроблена у 2015 році із камінців, крупи, чаю, насіння. Картина «Цар звірів». Красива, да? Красива, да? Так? Картина «Цар звірів» була зроблена у 2015 році із крупи, камінців і чаю. Далі. Красиво, да? Краса. Красиво. Дуже гарні. Дуже гарні. Це ж скільки треба біля них сидіти. Квіти. Аліною Павленко була зроблена ця картина у 2007 році. Із камінців, квасолі, сочевиці. Картина «Іріси» була зроблена Аліною Павленко у 2007 році. Із камінців, крупи, голки, ялинки. Картина «Орнамент». «Орнамент» була зроблена у 2007 році Аліною Павленко. Із крупи, чаю і насіння. Картина «Лілії» була зроблена у 2006 році із камінців, чаю і крупи. Йдемо далі. Картина «Жар птиця». Йдемо далі. Так, лучше буде, не? Красива картина «Жар птиця». Тепер подивимося, що вона зроблена. Картина «Жар птиця» Алін була зроблена у 2014 році із крупи, камінців, чаю і насіння. Красиво, да? Так. «Дракон» була зроблена Аліною Павленко у 2008 році із маку, насінь, камінців, насіння і крупи. Дуже красиво. А ця картина, дивіться. Дуже-дуже красиво, так? Гора. Гора Фудзіяма була зроблена Аліною Павленко у 2008 році із маку, камінців, морської солі і крупи. Красиво. Ідемо далі. «Весна» була зроблена Аліною Павленко у 2008 році із маку і камінців. Із маку і камінців. Так. Картина «Кохання» була зроблена у 2008 році із маку і камінців. Картина «Здоров'я» була зроблена у 2008 році із маку і камінців. Картина була зроблена Аліною Павленко. І остання картина Аліни Павленко. Так, «Калібрі» була зроблена у 2007 році із засушеного листя, крупи і насіння.
Ось так виставка називається «Від зернини до картини». Картини всі, із, можна так сказати, із зерна. Ну що? Ну все, ребятка, всім пока-пока, до скорого. З вами був Олександр Криволап, печенеги. Пока-пока, ребята.